Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про харчування у спеку. Насамперед хотіла поговорити про водний баланс. Ми в спеку впадаємо в якісь крайнощі. Коли нам хочеться охолодитися, ми п'ємо охолоджувальні напої, вишукуємо собі з льодом мохіто, пиво, якісь лимонади, соки. І це є дуже неправильно, тому що дає оманливу холоду. Воно охолоджує стравохід, а солодощі і різні смаки стимулюючи більшу спрагу. Я рекомендую все ж таки пити, вибирати воду під кислену воду лимонним соком чи якісь трав'яні відвари. А взагалі пригадати наших жителів Китаю чи Середньої Азії, які вживають гарячий чай. Це їм дозволяє виділятися великої кількості поту, який випаровується з поверхні шкіри, і це дає ефект охолодження. Ми інколи боїмося в спеку, що будуть набряки, і тому обмежуємо собі в питті. Це теж не є зовсім правильно. Чому? Тому що краще налагодити свій водний баланс. Що я маю на увазі? В кожного своя є індивідуальна потреба, плюс є якісь наша занятість, там фізична активність, але в цілому, в середньому, беремо рідину десь 30 мл на кілограм маси тіла, вживаємо десь по 100-200 мл кожні 40-50 хвилин і вибираємо температуру десь між 18 і 20 градусів. Також вибирайте напої, чи підкислюємо їх лимонним соком, чи хто має підвищене потовиділення, додайте в рідину дрібку солі. Це допоможе, як це роблять досвідчені туристи. Віддайте перевагу не лимонадам і сокам, а відвару шипшини, трав'яним чаям, вода без газу мінеральна, несолодкі компоти, узвари і так далі. Кава, яка нас зазвичай в прохолодній період часу бодрить, в спеку навпаки буде погано впливати на роботу серцево-судинної системи і буде трошки погіршувати наше самопочуття. Тепер поговоримо про їжу в спеку. Я раджу перерозподілити калорійність на протязі дня і переглянути свій режим харчування. Я б, наприклад, основні прийоми їжі розподілила би на прохолодний час. Ну, наприклад, сніданок на 7 ранку, десь обід на 11-11.30, вечерю на 6 вечора. І якщо вже зовсім нам не заснути голодними, то можна собі дозволити невеличкий молочний перекус. Страви, які ми маємо вживати, мають бути збагачені калієм. Чому? Тому що в спеку наше серце і наші судини працюють забагато, їм важко, їм потрібно допомогти. Продукти, збагачені калієм, це банани, кунжут, шпінат, брокколі, це молоденька картопелька з зеленню. Це було б дуже смачно і корисно. Також частину м'яса ми би замінили би іншими білками. Чому? Тому що прийом м'яса збільшує наш основний обмін на 40%. Це призведе до того, що ми будемо багато пітніти і буде вялість, слабкість, погане травлення. Тому я би частину з добового раціону м'яса замінила би на кисломолочні продукти, молочні, на яйце. Також хотіла би приділити увагу продуктам, які будуть охолоджувальні. Я б їх назвала охолоджувальні. Такі, як нам будуть давати відчуття охолодження. Це грейпфрут, полуниця, папая, капуста кале, це цитрусові, це диня, це томати, огірок, селера, шпінат. Перед походом на пляж раджу з'їсти трохи кашки. Зернові – це високоенергетичні продукти, і вони нам дають довге насичення за рахунок того, що вони довго перетравлюються. І це дасть нам змогу бути активними довго на пляжі. Також, коли ми поїдаємо кілограмами морозива, ми маємо пам'ятати, що з цими морозивами ми поїдаємо купу калорій, купу жирів і купу цукру. Плюс цукор і різні смаки і підсолоджувачі будуть нам давати додаткову спрагу. Тому я би знайшла альтернативу морозиву у вигляді фруктових чи ягодних якихось
смузі, фреші і так далі. Дуже важливий момент, на якому хотіла зупинитися, це безпека нашого харчування, це таке правило холодильника. Влітку це завжди актуально, щоб ми не отруїлися. Ми маємо, нагадую, маємо дивитися на терміни придатності продуктів. Маємо пам'ятати, що страви, приготовлені нами в холодильнику, зберігатися мають не більше, ніж 2 доби. А якщо це страви з яйцем, з м'ясом, з рибою, значить 1 добу. Якщо в нашому столі м'ясо, риба, то через 4 години вони перетворюються на яд, а в холодильнику через 12 годин. Маємо слідкувати за тим, щоб гарно мити продукти і за особистою гігієною. Будьте здорові!